Назар, водій швидкої допомоги, працює в Ужгороді. В останні кілька днів робота для нього стала випробуванням. Скаржиться, дороги розчищають, хіба що в центральній частині міста. Дуже важко, бо фактично ніхто нічого не прибирає, техніки мало, затори, обочини не почищені, ні припаркувати швидкої, важко. Нарікають і пішоходи. Тротуари ніхто не посипає, подекуди їх так замело, що не видно, де починається проїжджа частина. Не чистять, нічого не роблять. Подивіться, які шанси, які це безпорядок страшний, від страшного, який не можна передати словами. Тим часом у травмпункті зростає кількість відвідувачів. Протягом 3 днів 19 пацієнтів, які при падінні на вулиці, зазнали травм. У нас за добу приблизно біля 40 звернень, але із них 5-6 – це травми, які пов'язані з погіршенням погодних умов. В основному це розтягнення зв'язок, переломи променево-зап'ясного суглобу, гомілково-ступневий суглоб. Жителям радять подбати про свою безпеку, водіям бути обачними на дорогах, стежити за дотриманням дистанції та допустимої швидкості під час руху. А пішоходам варто дивитися під ноги та одягати зручне взуття. На офіційних сторінках міської ради йдеться про те, що з допомогою спецтехніки прибирають сніг із вулиць, підсипають дороги та тротуари проти ожеледної сумішу, повідомляє департамент міського господарства Ужгородської міськради. Власників машин просять паркувати їх за правилами дорожнього руху, не залишати на узбіччях, бо це перешкоджає роботі снігоприбиральної техніки.